Took a deep breath in the mirror. He didn't like it when I wore high heels, but I do. Turned the lock and put my headphones on. He always said he didn't get this song, but I do. Expecting you'd be late, but you got here early and you stand and wave. I walk to you. You pull my chair out and help me in, and you don't know how nice that is, but I do. Чогось з неспілкування пішло настільки легко і комфортно, що коли я сюди приїхав і ми перший раз побачились, було таке відчуття, ніби ми знайомі з нею все життя. Ці кілька тижнів, які ми провели до весілля, це було найкращі тижні мого життя до сьогоднішнього дня. Мрії – це спільне подорожування, читання книг разом, спілкування з людьми, знайомство з новими людьми, очікування нових змін, виходу з зони комфорту, тому що буду більше розкриватись завдяки їй. Дуже сильно люблю Іну. Ці півтора роки було багато разів, коли я в цьому дуже сильно переконувався. Бог нам скільки показував, що це не ми знайшли один одного, а це Він нас так підготував.